Чего за разные пиши хочется? Сейчас сына увидит. И жену. Дуже багато було думок, не спалося. А пробули ми рік і три місяці майже. Не вірю до кінця, що вдома, на рідній землі. Що зараз відчуваєте? Ну, і в тому і щастя. Що може? Два роки бути без родини, без близьких, друзів, без наукової, водацької робити. Втома, але все ж таки щастя. І знаєте, що я хочу вам сказати? У вас найкраща в світі дружина. Так як за вас боролися ваша дружина, ваша красуня, розумниця. У вас найкраща в світі мама. Я желаю оставаться на території України, так як я не знаю, по якій причині вообще попав в список. Так как 16 года я обвиняюсь по статье 185 части 4, это кража. Я отказываюсь от обмена пленными, поскольку здесь мой дом, моя родина, моя семья, близкие мои друзья. То есть изначально я был против этого обмена, то есть попал туда случайно, так сказать, по ошибке, совершил глупость. Вы воевали? То есть были в рядах? Нет, я не воевал, но попал на территорию подконтрольную ДНР. Не советую я ехать туда никому. Почему? Ничего там хорошего нету. Все, спасибо.